Враховуючи, що видатки на соціальну сферу, зокрема охорону здоров'я і освіту, завжди складають переважну більшість у структурі видатків обласного бюджету, чи можливе збільшення видатків саме на розвиток, на розвиткові програми, зокрема на програму розвитку малого середнього підприємництва, програму Чернівщина «Конкурентноспроможний регіон», яка передбачає собою стимулювання інвестиційного та інноваційного клімату. Моє запитання таким чином, чи можемо ми збільшити видатки саме на ці напрямки, адже це стимулюватиме розвиток регіону, розвиток Чернігівської області? Нагадаю вам, ви дивитеся програму «Звіти наживо», і сьогодні в цій студії ми говоримо про те, як працювала Чернігівська обласна рада в 2018 році. Ну і запитання стосувалося, чи будуть у нас не тільки бюджети, які кошти з яких спрямовуються на соціальні витрати, але й бюджети розвитку. Пане Ігоре, ну і прошу, слово вам. Дякую. Я хотів би сказати, що децентралізація – це той процес, про який от говорили мої колеги, він… Безперечно, зараз уже на цьому етапі показує свої переваги певні. Але головна, на яку розраховував я як голова обласної ради, це вона б мала бути все-таки, якби законодавчо децентралізація відмінила процес розпорядження коштами. Дійсно, тут ми дивились заставку, де повноваження обласної ради, воно звучить досить достойно. Але я хочу сказати, що розробниками є управління фінансів державної адміністрації. Розробниками чого? Бюджету. Розподілу коштів, так? Бюджету. А вже розподіл розпорядниками є відповідні управління тієї ж адміністрації. Чи може обласна рада ініціювати зміни до бюджету, який розподіляє фінансове управління обласної адміністрації? Звичайно, може. Але делеговані повноваження в певній мірі, вони не передбачають нашого прямого впливу на ці процеси. Пане Ігоре, зачекайте, я тут з вами не зовсім погоджуюся, тому що бюджет же остаточно приймається на сесії обласної ради. Остаточно так. І депутати обласної ради можуть висловити свою позицію, свою незгоду, ну, із якимось рядком, наприклад? Буквально, я не пам'ятаю такого, щоб хтось погоджувався от зразу. Звичайно, біля цих виділення коштів, розподілу, перед затвердженням бюджету йдуть відповідні дискусії, працюють відповідні комісії, в тому числі профільна бюджетна комісія обласної ради, де буквально всі задіяні, тож комунального майна. Але потім від обласної ради залежить уже дуже мало, коли кошти для програми виділені, а розподіляються на певні об'єкти не нами. Зрозуміло. Давайте дамо відповідь на запитання пана Сергія. Чи можливий бюджет розвитку все-таки? Чи можна спрямовувати кошти на розвиток малого та середнього бізнесу? Він запитував. Я би хотів сказати, що дуже хотілося б це зробити. Але не можна, судячи з вашої відповіді. Судячи з відповіді, на даний момент у нас є певний дефіцит коштів. Панове, чи є кому з вас щось додати у відповідь на запитання? Да? Пане Сергію, прошу. Я хочу довести на те, що дійсно ми повинні в першу чергу звертати увагу на населення, на соціальне забезпечення. В той же час ми повинні не забувати про сектор економіки, який ми повинні всі разом підтримувати. Бо це те наповнюючий бюджету, який дає можливість на сьогодні саме стабілізувати ситуацію в області. Якщо сказати по цифрах, то ми бачимо, наповнення на сьогоднішній день в ОТГ десь складає більше 50%, там 54-55%. Все інше – це дотація з державного бюджету. Це, каже, нам підказує на те, що ми повинні вкладати, знаходити можливість підтримувати сектор економіки. Хай це буде аграрії, хай це буде машинобудування, інший сектор, який ми повинні підіймати всі разом. І ці кошти треба шукати. Що стосується конкретної відповіді на поставлене питання, я хотів би відповісти, що в цьому році, згідно кошторису ДФРР, на даний напрямок по пану Хоботні заплановано 16 мільйонів коштів. Ну, це не саме йому, а на проєкт агенції регіонального розвитку. Це ті кошти, які дадуть можливість нам шукати інвестицій.
програми залучати. Це ті кошти, які ми можемо впроваджувати в реальному секторі економіки, я думаю, дадуть можливість нам рухатися саме вперед. Добре, дякую, пане Сергію. Пане Іване, ви хочете додати? Я хочу додати. Шановні панове, дуже коротко, тому що у нас ще багато запитань, і ви всі матимете можливість, звичайно, виступити. Я хочу додати, що Сергій дуже хороше питання задав. Я ще раз наголошую, що фракція Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», вона не в більшості. Деякі посадові особи, коли програми видвигали, то вони казали, що будуть займатися розвитком промисловості і розвиватка. Скажімо, є така програма, як закупка доїльних апаратів, у кого в населення 5 і більше корів, щоб надало людям можливість працювати. Але вона не працює за відсутністю коштів. Також інші програми, той же самий фонд підтримки. Це програма обласної ради? Так, це програма обласної ради. Я тільки за обласною. Я не ДФРР, центральний бюджет, я не лізу. Є фонд підтримки підприємництва, де компенсуються відсотки для підприємців. Вона теж, наша фракція давала додати туди коштів, щоб могли підприємці компенсувати відсотки. Іване Миколаївичу, а що треба, щоб програми ці запрацювали? От, наприклад, та, про яку ви треба? Говорите, якщо ця влада не справляється, має бути інша влада. І все. Питання просте. Ми зараз про обласний рівень говоримо. Я теж про обласний. Я теж про зрозуміла обласний. Ваша позиція. Мені чи пану Івану? Пану Івану. Так, ну будь ласка. Пане Івана, скажіть, будь ласка, а які фракції входять в більшість в обласній раді? От ви в меншості, а хто в більшості? Ну, а які фракції? Ви вважаєте добре? Ну, я рахую. Як да. Голосування, так. Да. Ну, я от рахую. Хто? Радикальна партія входить в більшість? Ні. Аграрна партія? Входить. БПП? Входить. «Наш край». Входить. Так це 30 депутатів. А ну, більшість – це 33, як мінімум. Да. Тоді, виходить, ви знаходитесь в другій часті, де більшість у вас. Та ні. Тому я вважаю, що більшості нема в обласній раді. Я просто… Ну, добре. Хочу закликати вас. От я, як представник фракції, обраний головою від фракції БПП, хотів би також порекламувати свою фракцію, але можливості такої не маю, тому що вважаю за свій обов'язок регулювати відносини міжфракційні всередині Ради.